Недобудована Розі Київської та П'ятницької. Питання подальшої долі цієї земельної ділянки, зокрема і будівництва на ній замість існуючої конструкції багатоповерхівки, мають винести і розглянути на черговій серпневій сесії міської ради. За словами очільника Чернігова, ця тема не раз порушувалася і обговорювалася з людьми. І сьогодні щодо неї у міста є чітка точка зору. Моя позиція є тут незмінною. Якщо не буде достатніх аргументів на користь будівництва і буде доведено відсутність суперечок там будь-яких нормативних, законодавчих, там будь-яких, тільки за таких обставин там можливо якесь будівництво. Якщо це не буде доведено, то там очевидно, що повинен бути сквер. Разом із тим, із нинішнім орендарем продовжено договір, і він має законне право добудувати свою крамницю, або ж місто власним коштом її демонтує. Але навіть поки це питання вирішуватиметься, зелену зону поряд із нею можна буде проєктувати і облаштовувати, не втрачаючи часу. І на перспективу це буде більш розумне рішення. Внутрішньо я за сквер, і тут не тому, що навіть об'єктивно, там він був би корисніший, ніж будинок. Тому що там буде такий район в цілому перевантажений. От. Але це питання дискусійне. Розглядайте його в комісіях, дискутуйте. Обговорюючи землю, на погоджувальній раді торкнулися іншої адреси, а саме Коцюбинську, 86, де є питання між будівництвом багатоквартирного будинку і виділенням ділянки мешканцям сусіднього на Коцюбинського, 84, для створення ними ОСББ у тих межах, що зроблять будь-яке будівництво і взагалі розвиток цієї території фактично неможливим, ішлося під час засідання. Якщо не буде виділена вся земля, там цей приватний сектор нікого не зацікавить без цієї ділянки, яка межує з цим от будинком, який там претендує ОСББ, зайняти цю землю. Якщо зараз видати цю землю цьому ОСББ, то, в принципі, ми на віки вічні лишаємо ці два будинки, чи три, там, скільки там будинків, вони нікому не будуть цікаві, ніхто цим перейматися не буде. При цьому міський голова додав, що будівництво там теоретично можливе лише за умови викупу та знесення приватного сектору. І щоб потенційний інвестор міг цим займатися, право на розробку проєкту землеустрою треба виділити Чернігівбудінвесту. Поки цього не відбудеться, приватний сектор у районі багатоквартирної забудови, що не несе ніякої історичної цінності, там і лишатиметься. Повірте, що за цим питанням ніхто його не штовхає, ніхто за ним не стоїть. Я його розглядаю виключно з інтересів міста. От я вважаю, що для міста бажано, щоб там був інвестор, який би трошки там би загальна якась концепція була б вже багатоповерхових будинків. З-поміж майже 50 позицій порядку денного зупинилися і на зверненні до прем'єр-міністра та міністра розвитку громад і територій України щодо ризиків проходження опалювального сезону, що має стартувати за 2 місяці вже цієї осені. На сьогоднішній день уряд винайшов таке ноу-хау, дозволить чи доручить тарифоутворення на тепло громадам безпосередньо, але не надав відповідної нормативно-правової документації, яка б дозволяла це робити. Це тягне за собою не лише загрозу вчасно його не розпочати, а й напрацювати теплогенеруючими підприємствами колосальні збитки через неперезатверджені тарифи і здорожчання при цьому основних складових собівартості, які потім підуть в суди і ляжуть на плечі міста. Згідно за законом, якщо ми маємо право тарифу утворення і затвердження тарифів, і якщо ми не затвердимо, а господарюючий суб'єкт обґрунтує збільшення тарифу, всю різницю між собівартістю, яку він буде доводити в суді, і сьогоднішнім тарифом, ми будемо вимушені відшкодувати в судовому порядку. Це цифри, це сотні мільйонів гривень. Я думаю, що ми там в 500 мільйонів гривень відшкодування за опалювальний сезон не вкладемося. Тобто це вже перевищує наші навіть бюджетні можливості. Владислава Трошенко зазначив, що це суттєва проблема, і перед зміною механізму мала вивчатися прогнозна ситуація і моделюватися, чим вона може обернутися, або ж справу потрібно доводити до кінця.
Чуда ніякого не відбудеться. І якщо все постійно скидати на місцеві бюджети, ну, в принципі, ми не зможемо навіть фінансувати захищені далі статті. Що стосується решти питань 10-ї сесії міської ради, то на ній також ухвалюватимуть рішення про підтримку поліції і передачу автомобіля, встановлення дошки міському голові Василю Хижнякову, який керував містом протягом 12 років наприкінці 19 століття, коригування і продовження галузевих програм та присвоєння почесного звання «Захисник України – Герой Чернігова» 9 землякам. Відбутися засідання має 26 серпня о 9-й годині у Великому залі муніципалітету.